родина, велика Україна. Голубятню геть, голубятню геть, їде на собаку, поїзди на гіляку. Ми не зупиняли наш марш. Це рішення поліції на цей момент. Одеса без гомофобії! Одеса без гомофобії! Я вас дуже прошу, давайте ми покажемо нашим опонентам, що несмотря на те, що ми з вами вже час стоїмо живе, наші намірення не преклонні. Одеса без піна! Одеса без піна! Позор! Позор! Права людини! Права людини!